А взагалі до Синельниківського району ввійшло Синельниківський район, Покровський район, Васильківський район, Межівський район, Петропавлівський і місто Першотравенське. Отакий такий великий проєкт. Адміністративний центр міста Синельниково. Досить таки незручний для нас адміністративний центр для межової, не тільки для межової, я думаю, для наших колег з Петропавлівського бувшого району. У нас практично відсутнє транспортне сполучення. Хоча, скажу відверто, на сьогоднішній день, от як на мою думку, я не бачу взагалі сенсу було у, скажімо так, у створенні такого потужного великого району, тому що, ну, я скажу відверто, можливо, якогось образів цими словами, але приєднати селище до селища, ну, це, мабуть, неефективно, нераціонально. Ми практично, ну, ніякого додаткового ресурсу не отримуємо, і від цього не виграє ні громада, ні те ж саме місто Синельниково. Спочатку, я вам скажу, що спочатку була ініціатива, була ідея, і згідно проєкту нового районування Межівська громада входила до складу Павлоградського району, так як і Петропавлівський район. Це було доцільно, це було економічно і географічно вигідно для межової. У нас є пряме транспортне сполучення. Ми сьогодні їдемо в Синельниково через місто Павлоград, щоб ви розуміли. Тобто, ну, немає ніякої логіки в цьому рішенні. В місті Павлограді сконцентрована практично вся медична база, з якою ми співпрацюємо. В місті Павлограді сконцентровано фінансові установи, з якими і Держказначейство, і податкова, з якими на сьогоднішній день працює Межівська громада. Тому, звичайно, нам на сьогоднішній день набагато вигідніше і цікавіше було, якби це був Павлоградський район. Скажу більше, на сьогоднішній день у нас в громаді виникло ряд суттєвих проблем, які, на жаль, ми не можемо самі вирішити. І ми на сьогоднішній день намагаємося звернутися з допомогою до всіх вищестоящих органів виконавчої влади, які повинні виконувати ці свої повноваження. І от на сьогоднішній день я не бачу взагалі можливості співпраці з Синельниківською адміністрацією. Я не їх не знаю, вони не знають. Можливо, це такий перехідний період, можливо, ще ми і познайомимося. Але от в нас така виникла ситуація з Укрзалізницею, про що я говорив, з закриттям квиткової каси. І повірте мені, це Укрзалізниця – це державна установа. Районна державна адміністрація – це орган виконавчої влади. Тобто це пряма вертикаль президентська. Ну, скажімо так, відверто, ці питання вирішуються на рівні адміністрації, районної і обласної. І от, ну, ви ж розумієте, рівень голови громади, рівень адміністрації. От доводиться мені ці питання сьогодні вирішувати. Я вважаю, що це не зовсім вірно. Це не зовсім вірно. І от в цій ситуації мала б втрутитися все-таки районна адміністрація, обласна адміністрація, тому що для нас це важливо, білетна каса, квиткова каса, транспортне сполучення – це проблеми, які вирішуватися повинні державою. Держава повинна надавати послуги громадам. Тому моя позиція така, і ми будемо ініціювати і продовжувати роботу щодо зміни оцього адміністративного територіального устрою і все-таки приєднання Межівської громади до Павлоградського району.